Талановита авторка кількох сотень унікальних картин, лауреатка численних мистецьких конкурсів як в Україні, так і за кордоном. Учасниця багатьох виставок, організаторка пленерів, мудра, щира і відкрита людина. Все це про художницю Надію Черевко-Попович. Живе і створює свої шедеври мисткиня в селі Калини на Тятівщині. Понад 30 років навчає молодь живопису. З 2004 року викладає образотворче мистецтво у Дубівській дитячій школі мистецтв. Володарка Пензлі розповідає, творча атмосфера оточувала її з дитинства. Почалося все зі спостережень за батьком, який різьбив із дерева сувеніри. Там у тих далеких 80-х роках. І то мені дало поштовх, що я почала малювати. Я почала малювати, замітили вчителі в школі. Дуже великою для мене стало підтримкою мій класний керівник Ганур Пантелеймон Михайлович. Він уже помер. Було поштовхом підтримка батьків. І я поступила в училище прикладного мистецтва. Поступила на кераміку. Після закінчення навчання молоду фахівчиню направили до Дубівської середньої школи. От тільки займатися керамікою та й творчістю загалом у важкі 90-ті було нереальною справою. Не було матеріалів як у школярів, так і в самих художників. З часом мисткиня зрозуміла, власні думки краще вдається передавати саме у живописі. Є в мене картини, роздуми, і я лише живописом можу передати. Як то вже зробити в кераміці, я зараз уже не знаю. Пані Надія пояснює, її стиль відрізняється від традиційного закарпатського імпресіонізму. Для неї притаманна більша завершеність робіт. Понад усе художниця любить зображати тварин, як диких ведмедів, оленів, хижих птахів, так і домашніх улюбленців. Улюблений мій жанр, який в живописі є, це анімалістичний. Я люблю малювати тварин. Вони, я люблю за ними спостерігати. Я так вникаю в їхнє життя, що інколи такі теми за мною ходять, і я люблю їх малювати. Що ж надихає пані Надію? Найперше – це доньки майстрині. З-під пензлю художниці з'являються не просто їх портрети, а символічні фантазійні образи. Співрозмовниця зізнається, часто працює над кількома картинами одразу, оскільки під час творення однієї з'являється інший задум. Ідеї часто приходять зі спостереження – сварливі птахи на гілках, фрази, які западають у душу, особисті переживання. Ось мотиви, які просяться на полотно. Ще одне джерело натхнення – гарні місця, де побувала художниця. Інколи ідеї появляються з того, що є особисте дуже, що може схвилювати, навіть травмувати інколи. От так появилися в мене картини «Гравітація», де я показала себе, що, от, що гравітація – це коли ти мрієш злетіти, а тебе тримає сила до землі, твої буденні речі. Свої роботи пані Надія презентує на численних виставках у різних куточках Закарпаття. Зараз її роботи можна побачити серед експозиції громадського об'єднання «Митець Верховини» у Хусті. Бере участь у пленерах, які влаштовують колеги за кордоном. Особливою для мене була подія – це пленер у Чехії у 18-му році. Це поїхала туди на запрошення Наталії Доценко. Нам дуже сподобалося. Ми працювали, всього було 6 з України художників. 2 з Закарпаття, і 2 з Харкова, і 2 з Києва. І, ну, мені дуже любилося за ними спостерігати, як вони працюють. У них теж і свої техніки, свій стиль і своє бачення. Надія Черевко-Попович сама організовує подібні пленери на Тячівщині. Цьогоріч до Дня художника у планах теж є спільний захід з молодими художниками, випускниками школи мистецтв попередніх років. А до 30-ї річниці Незалежності України разом з вихованцями планують створити цікавий арт-об'єкт – мурал для дубівської громади. Художниця ділиться, мріє про те, щоб мистецтво на Тячівщині попри нелегкі часи розвивалося. Я мрію про те, щоб то мистецтво не занепало, щоб воно процвітало, щоб воно було згуртоване. Я хочу, щоб наша школа залишила з собою учнів і щоб ота велика така наша якби згуртованість привела до того, щоб була
загальна така пропаганда мистецтва, щоб край процвітав і щоб їх було видно. Кажуть, краса і мистецтво врятують світ. Залишається побажати героїні наснаги та успіхів на творчому і педагогічному шляху, нових майстерних полотен і талановитих вихованців.